вона лежала ось тут. Ви бачите зараз краплини крові. Багато крові не було, тому я не зразу зрозуміла, що відбулося. Навіть через два дні Ірині важко згадувати про події пізнього вечора п'ятниці. Покійна собака на прізвисько Зара була однією з 9 хвостатих улюблениць її родини. Все змінилось 3 вересня, коли проти ночі вона почула гучне скавчання на подвір'ї її будинку, який разом з чоловіком та 6-річною донькою вони винаймають вже 3 місяці. Десь 20-40, 20-45, десь так ось. Я так вважаю, що хотіли вбити всіх собак. Це просто я налякала цю людину, а тому, взагалі... Тому що вибігла на лаю цього цуценя. Це 3-місячне цуценя, яке ми врятували. З-поміж всіх собак тільки одного подружжя купило – породистий чорний лабрадор. Всіх інших люди врятували від загибелі, підібравши на вулиці. Когось немає ока, а в когось передню та задню лапи. Сам факт вбивства та замаху на вбивство просто на подвір'ї приватного будинку, де вільно може бігати і мала дитина, обурює власника обійстя. Коли стріляли, вони могли, аби дитина вибігла з дверей, що було, або дружина вибігла з дверей. Мене вже не було. Вони знали, що я покинув будівлю, що чоловік поїхав. Тобто вони слідкували. Тому що це не співпадіння. Я о 12:15 мені зателефонував брат. Десь 2 хвилини я зібрався, 3 хвилини, я виїжджаю. І в 33 хвилини скавчить вже цуценя, тобто в 30. Тобто 12 хвилин і вже стріляли. Тобто знали, що чоловік поїхав. Подружжя зоозахисників стверджує, що постріли з великою вірогідністю могли здійснити сусіди, які живуть в будинку поруч. Начебто вони неодноразово обурювались через гавкіт собак. Йдемо до них, щоб особисто розпитати їхнє бачення подій. Як тільки виявили вбиту та поранену собаку, обох відвезли до ветеринарної клініки на 96-й квартал. Там тіла нещасних тварин обстежили та з'ясували причини загибелі однієї та природу поранень іншої чотирилапої. Це були кулі з пневматичної рушниці, попередня калібру 4,5 мм. Поранені Зюзі пощастило, одна куля застрягла поміж ребер, а інша лише дотично зачепила шкіру. При осмотрі на собаках було виявлено невеличкі рани, які були схожі на вогнепальне поранення. Було рішення зробити рентген-знімок, на якому було чітко видна куля у мертвої собаки і у живої. При пальпації її було виявлено в ділянці ребер, тому її успішно евакуйовано і собака жива, все в неї добре. Ніж у тої мертвої собаки, їй куля попала прямо в серце. Це моментальна смерть. Зоозахисники одразу викликали на місце події співробітників поліції. Вони й зареєстрували відповідне звернення за фактом того, що трапилось просто на їхньому подвір'ї. 3 вересня до поліції надійшло звернення від місцевого мешканця про жорстоке поводження зі тваринами на території центрального міського району, а саме про те, що невідома особа здійснила постріли по собакам, в результаті чого загинула одна тварина. Вказана подія була зареєстрована у порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме це жорстоке поводження з тваринами. Наразі триває досудове розслідування, яке має з'ясувати всі обставини цієї справи. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Втім, більш за все, зоозахисники хочуть, аби ті, хто скривдив їх хвостатих улюбленців, обов'язково отримав найсуворіше, але все ж таки покарання. Олександр Фефілатів, Віталій Кваша, Перший міський.